Радіо UA Чикаго. Перш за все, те, що у Грузії поновилися протести 9 березня, які, окрім Тбілісі, відбуваються також ще й у Батумі та Катуїсі. Про це інформують місцеві медіа. Так, у Тбілісі близько 20 тисяч мітингувальників знову зібралися на протест біля будівлі парламенту. Учасники акції прийшли з прапорами Грузії, ЄС та України. До протесту долучилися студенти зі 40 закладів вищої освіти. Мітингувальники вимагають звільнення 133 затриманих та доведення до кінця процедури скасування слухань законопроекту про іноагентів у парламенті. Водночас у Кутаїсі люди стали у живий ланцюг та співають грузинський гімн. Його виконують протестувальники і у Батумі. Нагадаємо, що саме 9 березня, тобто вчора, третій день масових протестів у Грузії, сьогодні вже четвертий, які спалахнули через ухвалення закону про іноагентів, який фактично дублює такий самий російський закон і спрямований на утиски свободи слова. Також є новина про те, що МВС Грузії повідомлено про звільнення протестувальників, затриманих на мітингах 7 та 8 березня у зв'язку із закінченням терміну перебування у слідчому ізоляторі. Про це йдеться в заяві відомства. Водночас у міністерстві проінформували, що кілька затриманих послали перед судом. Однак їхня кількість не вказана. Грузинські правоохоронці проводять розслідування після зворушень у попередні дні протестів за статтями 353 – опір представникові влади та 187 – пошкодження майна. Ведуться оперативно-розшукові заходи з метою виявлення та затримання осіб, причетних до нападу на поліцейських, додали в МВС. Зауважимо, що під час протестів 7 та 8 березня було затримано 133 мітингувальників. Серед поранених під час нападу на молитовний дім у німецькому Гамбурзі є громадянка України. За повідомленням МЗС, життю жінки нічого не загрожує. Вона отримує усю необхідну медичну допомогу. 8 людей, серед них ненароджена дитина та нападник, загинули. І усі 8 отримали також поранення внаслідок застрілянини. Отже, нападником виявився 35-річний Філіп. Він належав до гамбурзької громади свідків Єгови. Проте залишив її півтора року тому. Чоловік був спортивним стрільцем та законно мав напівавтоматичний пістолет. Події четверга у поліції називають найгіршим злочином у новітній історії Гамбурга. На цьому ми будемо закінчувати наш блок «Надзвичайні новини». Перед цим трішки підсумуємо. Ну що ж, повертаються мітинги знов до Грузії. І ну, це не тішить. Це тішить душу, тому що все ж таки люди піднімаються і хочуть якогось правосуддя. Дуже всередині вирує емоція, позитивно, дійсно, коли чую, що мітинги продовжуються, тому що не хотілося б, щоб грузини так легко здалися і щоб довели це діло до завершення, до свого логічного завершення, скинувши чинну владу своїх обов'язків. В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку, ранкове шоу, та з 5 до 7 вечора, вечірнє шоу, на 12.40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.